Вітаю, друзі! Сьогодні з вами вже традиційна рубрика «Енергія твого руху. Корисні поради водіям». І я Ксенія Літвінова, зірковий фітнес-тренер, разом з національною мережею АЗК «UPG». Я сподіваюся, що ви вже використали наші попередні поради і вони вам допомогли. А сьогодні на черзі новий комплекс. І він вам допоможе зняти втому, м'язеву напругу, бадьорити, наповнити енергію і зробити бадьорий день. Починаємо! Крокуємо правою ногою вперед. Центр тяжіння переносимо на праву ногу. І піднімаємо прямі руки вгору. Робимо вдих і прогинаємось назад. Крокуємо лівою ногою вперед і розводимо руки в сторони. Робимо вдих. На видиху вихідне положення ноги разом. Виконуємо від 10 до 20 повторів. Руки перед собою. Поперемінно піднімаємо коліно до рук. На два рахунки одноіменно і на два рахунки різноіменно. Кількість повторювань до 30 разів. Рекомендую виконати руками опір в авто з бокової сторони або будь-де о стіну. Відводимо таз назад в нахилі так, щоб руки, спина були прямими і виконуємо поперемінне згинання та розгинання колін. П'яти по черзі відриваємо від землі або підлоги. Важно це зробити від 20 до 50 повторів. Природня та фізіологічна вправа – присідання. Її можна виконувати без опори, якщо людина тренована, або з підтримкою, вхопившись за дверцята авто, просто сісти на стілець чи на лавку. Це все залежить від вашої гнучкості та суглобів. Ідеально не відривати п'яти і не завалюватись корпусом уперед. Виконуємо від 10 до 20 присідань. Віджимання від авто, яке ви можете зробити різної складності в залежності від вашої фізичної форми. Необхідно поставити руки напроти грудей на ширині плечей, а ногами відійти від авто на 50-70 см і виконати згинання рук в ліктях в повільному темпі. На вдих зігніть руки, а на видих поверніться в вихідне положення. Виконайте від 5 до 20 повторів. Для закінчення комплексу я роблю лімфодренажний біг на місці впродовж хвилини. Наразі це всі вправи, які я хотіла вам запропонувати на сьогодні. Я вам раджу включати веселу вашу музику і подорожувати з настроєм. Але ні в коєму разі, коли ви рухаєтесь. Зупиніться на 5 хвилин або коли це буде в заторі і подорожуйте безпечно. Щасливої дороги!